Московія, ви будете в задніце, щоб в задніце, щоб ви знали. Щоб ви знали, що буде Московія буде в задніце. Україна такий газ дасть, що ви такого не ждали. А ми дамо. Ми дамо. У нас багато зброї. І нам і люди приїжджають, і ракети присилають. Усе нам у нас є. А ви, суки, будете в жопі. У мене сумніву немає, що Україна буде давати в жопу їбати. А це буде, да, це буде. Що ти там нявкаєш, ти, котеня? Що ти нявкаєш? У жопі будеш, у жопі, в такої жопі, що Україна як дасть газу до отказа, щоб ви падли з цієї не Янукович, а зараз Україна мощна, і нам багато допомагають республіки, усі допомагають, Турція допомагають, Франція, Англія, США, Прибалтика. Вам просто буде тупо стоять, блядь.